Ці юні активісти руху «Молодь за краще майбутнє» прийшли на ярмарок політичного впливу себе показати та на інших подивитися. Їхня ініціатива існує менше як півроку, а за плечима вже декілька проєктів. Наприклад, школа волонтерів, а основне гасло цих сполчан – «Прокачай свій мозок». Разом з нами можна прокачати якісь свої можливості, якісь навички, і мозок теж, тому що це нові знання. Пропонують, обговорюють, генерують. Ярмарок політичного впливу «Вирішити» – унікальний для України захід, кажуть організатори, представники Міжнародного республіканського інституту. А Хмельницький став першим містом, де втілили таку ініціативу. За 2 місяці тут влаштували опитування та виявили сфери життя, які конче потребують вдосконалення. Це екологія, це доступ людей з інвалідністю до місць загального користування і взагалі його комфортне проживання. І третя – це проблема з парковками в місті. Поділитися своїми ідеями запросили громадських активістів, політиків, бізнесменів, людей з особливими потребами. Сполчани громадської організації «Світ без бар'єрів» розповідають, після запровадження соціального таксі можливості доступу для них розширилися. Одначе у Хмельницькому і досі є чимало місць, де люди з інвалідністю поки що почуваються некомфортно. Хочемо розповісти, що ми такі є, що ми прагнемо доступності, рівності, побудови в місті умов для комфортного проживання осіб з інвалідністю. Серед тих, хто цього дня приєднався до ярмарку, і Хмельницький молодіжний клуб розвитку. Організація найбільше опікується екологією та енергоефективністю. Активісти були одним із ініціаторів створення молодіжного парку біля Південного Бугу. Зокрема, ми презентуємо тут фестиваль «Грінфест». Це фестиваль, який покликаний захистити територію міського пляжу від забудови. І ми хочемо, щоб на цій території розвивалася зона рекреації, була збережена і облаштована. Долучитися до активного міського життя запрошують і представники агенції сталого розвитку «Астар». Всього за 1,5 місяці існування ця організація стала платформою для втілення 30 проєктів. Програми, як взаємодіяти з органами влади, як мати електронне урядування. І ми дуже раді, що такий захід сьогодні відбувається, і ми познайомимося з більшою кількістю громадських організацій. Ми поговоримо сьогодні з людьми, які цікавляться, і долучимо до себе всіх бажаючих. Ярмарок політичного впливу «Вирішити» цьогоріч, окрім Хмельницького, відбудеться ще у 3 містах України – Миколаєві, Дніпрі та Маріуполі. Світлана Русіна, Сергій Захаров для інформаційного випуску.